За сотні кілометрів від фронту у постійній війні із чиновниками. Жителі села Оленівка на Волині потерпають від бездоріжжя. Через жахливу дорогу люди фактично відрізані від світу. Чому місцева влада з року в рік годує людей лише обіцянками, розкаже Сніжана Сидорук. Якщо в таких вотах, ще по-божески можна отаку вступити, а може є калюжі отаку. У таких ямах рибалити можна, а от проїхати ними справжнє випробування з ризиком загубити колеса. Добре, що прийшовся грейдер, коли розгортав сніг, то трошки розгорнув ці, бо тут вже були такі намиті ями, що машина реально колеса ховалися в воді. О, глянь, а далі куди йду? О, все, ноги намочу, все. Ставою лодку, що давайте мені його зараз буде. У селі немає навіть тротуарів, тож люди місять бруд поруч з автівками. Цією ж дорогою діти торують шлях до знань у місцеву школу. Приходить дитина з школи, ноги просто мокрі, ногу хлющ, носки тако викручую. У таких вирвах уся Оленівка і ще десятки кілометрів за селом. Ця дорога з'єднує два райони і більше, ніж 20 сіл. Але ще трохи, і водії маршруток відмовляться сюди їхати взагалі. Не хочуть їздити, бо ж куди ж, машини б'ються. Дорога вбита, я не знаю, вже четвертий рік тут їжджу. Нема вже, нервова система не витримує, чесно. Люди в мене зеленіють, скоро помощь забирає, не можна людей, їх закачує, їм погано робиться. То можна автобусом купити. Коли востаннє капітально ремонтували цей шлях, місцеві пригадати не можуть. Нарікають, добили його вантажівки, які курсують селом. Найбільші вибоїни люди намагалися навіть замостити самі. Років 5 назад у самі ті, що тракторі мають, то навозили себінь всяку, щоб більш-менш було проїхати. Бачите, о, у сібенки вкинули там трохи смоли, і вона назад проїдуть ту яму, ото кидали. Що воно нічого не дає. Уже не один рік чиновники обіцяють селянам залатати дірки. Торік навіть тендер оголосили на ремонт дороги. Однак непорозуміння на торгах між учасниками призвела до того, що затягнули і дані роботи не були проведені. Майже 100 мільйонів гривень освоїти так і не встигли, тож водії змушені й далі випробовувати на міцність свої машини. Це кошмар. Гірші дороги на Волині немає. У службі автодоріг підтверджують, шлях Рожище, Сокіл – найгірший на Волині. Запевняють, готують нову проєктну документацію, щоб капітально його відремонтувати вже цьогоріч. Це многострадальна дорога, повний фарш, як по-народному говориться, там освітленням, тротуаром, со всеми. Сьогодні орієнтувальної вартості 18 кілометрів буде районі 300 мільйонів. За найгіршу дорогу Волині шляховики планують взятися не раніше літа. А наразі людям доведеться міряти калюжі, щоб пройти чи проїхати селом. Хай на той сніг розтане, то тут плавати треба, не то що їхати. Треба лодки і резинові чоботи треба. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.